Доброго ранку! На календарі у нас другий день зими, але ми зовсім не мерзнемо і не сумуємо, тому що вмикаємо позитивний, гарний ранковий настрій! Ну а чого сумувати? Адже вже наближаються новорічні свята, і кожен наш ранок, він стає все цікавішим і яскравішим. Ну а провідниками в цьому ранковому настрої будемо сьогодні ми, Катерина Іванова та Євген Барков. І сьогодні будемо вас дивувати тим, про що будемо розказувати. А сьогодні день досить цікавий. Я б сказав, він ще такий художньо-технічний. Тому що саме сьогодні святкують в світі кіберпонеділок. Чого ж ти не сказав раніше? Я нічого про кібернетику не готувала. Кать, тут не про кібернетику. Кіберпонеділок – це день онлайн-розпродажів на противагу саме чорної п'ятниці. Так, ти знаєш, взагалі зараз таке відчуття, що інтернет, він замінює реальне життя. Розпродажі замість справжніх, реальних переходять в інтернет-магазини. І вже художники навіть не лише маслом пишуть, не лише малюють картини, а вони вже малюють на комп'ютері. Це називається 2D-художники, і сьогодні вони відзначають професійне свято. Ну так, комп'ютерні технології створюють дива. Особливо, коли художники беруть до рук комп'ютер, то вони створюють зовсім інший світ. Але трапляється, що навіть юні художники роблять інший світ. Я отут знайшов добірку цікавих фотографій, робіт художників. Що було б, якщо б дитячі малюнки стали справжніми? То, так, що це? Це собака в дитячому малюнку. І він так би виглядав, якщо був би справжнім собакою. Але добре, ти подивись на коня, який чудовий. Це, якщо ваша дитина бачить щось і малює, ну, тут уявіть собі, що ваша дитина художник, який малює з натури, тому такий баранчик. Чому? Ну, гарна така кісочка. Собака. Ну, є такі собаки, його навіть це не зіпсує. Кішка. Наступного разу, коли побачите, як ваша дитина малює щось подібне, ви скажете, і такого зовсім не буває. Ви маєте свою фантазію. Можливо, саме отакий ламантин, якого ви зараз бачите, буває у фантазії вашої дитини. Можливо, у вас 2D-художник майбутнє або 3D-художник майбутнє росте, тому не треба дитячу фантазію так отримувати. А можливо, у вас росте ілюзіоніст. Сьогодні одного з таких людей ми зустрінемо в студії. До нас прийде справжній чарівник, який покаже фокуси, який буде дивувати. Багато цікавого сьогодні буде, залишайтеся. Я так розхвилювалася. Просто буде круто. І Катя не дарма хвилюється, тому що кажуть, до слова, щоб заспокоїтися, треба жувати. Тому нам зараз би з тобою краще пожувати. Але не вийде пожувати. Нам вийде з тобою лише слинки попустити. Тому що буде рубрика «Просто і смачно», а там завжди готують щось смачненьке. І отут ти сидиш такий в студії з самого ранку, дивишся на те, що відбувається на екрані, і так хочеться того простого і смачного. Давай вже дивитися. Рубрика «Просто і смачно» просто зараз. Thank you.
чудовий рецепт до святкового столу, як на мене. А вже, до речі, час його планувати, тому що наближаються новорічні свята, тож записуйте собі, фіксуйте. А якщо ви щось десь пропустили, то можете подивитися все в інтернеті, у соціальних мережах Facebook, Twitter, Instagram, ну і, звичайно, YouTube. Там є всі наші випуски ранкового настрою. Добре, що в інтернеті зберігається все вічно, тому не забудьте підписатися, натиснути дзвіночок, аби не пропускати нові випуски нашої програми. Ну і, до речі, часи інтернету, саме більшість інформації дізнається звідти. І от сьогодні, гортаючи стрічку новин з самого ранку, дізнався дуже цікавий факт, що, виявляється, сьогодні відзначається Міжнародний день боротьби за відміну рабства. Ось таке от, такий день сьогодні є. Слухай, важко повірити взагалі, що у 21 столітті досі десь виникає питання рабства. Але, на жаль, це правда. Давайте подивимося сюжет. Що це за дата, чому відзначають її і про що йде мова? Щороку 2 грудня за рішенням Генеральної асамблеї ООН відзначається Міжнародний день боротьби за скасування рабства. Саме цього дня, 70 років тому, на 4-й сесії Генасамблеї ООН було прийнято відповідну конвенцію. Для України документ набрав чинності 15 лютого 1955 року. Його метою є викорінення таких сучасних форм рабства, як торгівля людьми, жіноча експлуатація, найгірші форми дитячої праці, примусові шлюби, продаж наречених, передання у спадщину вдів тощо. За даними Міжнародної організації праці, сьогодні у світі близько 40 мільйонів людей є жертвами сучасних форм рабства. А за оцінками експертів, щорічно живим товаром стають майже 2 мільйони людей. Здавалося б, цивілізований світ, сповнений технологій, виключає можливості таких середньовічних проблем. Однак на сьогоднішній день торгівля людьми продовжує залишатися болючою темою у суспільстві. А людей, які від цього постраждали, називають сучасними рабами. Основними причинами потрапляння людей у такі ситуації названі бідність, привабливість кращого життя за кордоном, безробіття, організована злочинність, незахищеність від неї, політична нестабільність, збройні конфлікти та інші країни, куди спрямовується так званий живий товар. За роки незалежності України близько 108 мільйонів українців стали жертвами торгівлі людьми. Основним правилом, аби уникнути ризику потрапляти до таких ситуацій, необхідно працевлаштовуватися легально. І головне, про що слід пам'ятати кожному, у жодному випадку і за будь-яких обставин не слід віддавати потенційним працедавцям оригінали документів, а ставши жертвою експлуатації, не соромитись негайно звертатись до поліції, відповідальних державних органів та громадських організацій. Що ж, я вважаю, дуже важливо відзначати такі дати, про це треба говорити. Тим паче, що минулого року у світі налічувалося понад 40 мільйонів людей, які потрапили в рабство, і половина з них – це діти. І тим більше жахає, тому що ніхто не має права відбирати дитинство. Адже саме діти нагадують дорослим про те, ким ми маємо бути насправді, про те, ким ми є насправді, про людяність, про любов, про емоції, показують нам, що таке реальний світ. І тому саме сьогодні хочеться розповісти вам про одну неймовірну талановиту дівчинку, яку звали Саша Путря. Вона була обдарованою художницею, і весь світ звертав на неї увагу. І вона була справжнім дивом для всіх, хто її знав. Вона створила аж 2279 робіт і отримала безліч нагород. Народилася ця унікальна дівчинка саме цього дня, 2 грудня, сьогодні. Тож, сюжет у рубриці «Життя чудових людей» про Сашу Путрю дивіться просто зараз. Маленька художниця з Полтави – Саша Путря. Одна з небагатьох, хто зазнав слави за життя. Феномен 11-річної дівчинки, її талант та світосприйняття і досі для багатьох залишилися загадкою. Вона – одна з найбільш незвичайних художниць за всю історію образотворчого мистецтва. Олександра народилася 2 грудня 1977 року і прожила всього 11 років. Але за цей час вона встигла створити 2279 робіт, 46 альбомів з малюнками, безліч виробів і навіть технічних креслень. Малювання для неї було таким же природним, як сон та їжа. Уже в 3 роки Саша впевнено тримала в руках олівець і пензлик. Малювала вона не перестаючи і часто засинала забруднена фарбами. Вся квартира, ванна, кімната, кухня, двері, шафи були розмальовані до тієї висоти,
куди діставала її маленька рука. Батько-художник спеціально переоблаштував її дитячу кімнату у художню майстерню і намагався навчити дівчинку за академічною програмою, але натрапив на делікатну відсіч. Як художник, Саша формувалася самостійно, керуючись власними враженнями, письмом та уявою. «Коли я стану дорослою, – говорила вона, – я стану художницею і буду малювати з ранку до вечора, навіть вночі». Але мріям дівчинки не судилося збутися. В 5 років Сашенька несподівано захворіла. Їй поставили страшний діагноз – лейкоз. Та мужня дівчинка не здавалася. День за днем вона продовжувала малювати, не перестаючи створювати свої шедеври. Тільки тепер це були вже інші композиції. На зміну її кумедним звірятам і казковим персонажам прийшли біблійні образи. Найдрібніші деталі картин прописувалися маленькою рукою до досконалості. Особливо художники відзначають картину «Ісус Христос, який плаче». Свою останню картину «Автопортрет» Саша намалювала 22 січня 1989 року, за 2 дні до смерті. За своє коротке життя вона встигла написати стільки, скільки не всякий дорослий художник зумів би зробити за довге життя. З 1989 року відбулося більше 100 персональних виставок Саші Путрі в багатьох країнах світу, а у Полтаві навіть є художня галерея імені Саші, в якій під егідою Фонду захисту і підтримки талановитих дітей проводяться міжнародні конкурси дитячого малюнку. Знаєш, Женю, такі історії справді надихають. Головне, що навіть хвороба не завадила людині займатися улюбленою справою. Напевно, саме це і відрізняє справжнього митця від аматора. А взагалі, чи можна вважати мистецтвом, як ти думаєш, малювання на комп'ютері? Це ти в мене питаєш? Ні, це питання я підготував сьогодні для нашої гості, яка вже з'являється в нашій студії. Художник-ілюстратор Світлана Акатєва малює 2D-графіці. Доброго ранку, Світлана. Привіт, дуже приємно. Ось ваше крісло. Так, ну питання дійсно підготував. От наскільки давно можна вважати малювання на комп'ютері мистецтвом? Мистецтво – це трошки більш про інше. Це коли людина хоче щось сказати, неважливо яким чином. А взагалі, Світлана, що таке 2D-графіка? Давайте почнемо з цього. Тому що сьогодні професійне свято у вас, день 2D-художника. Звідки воно з'явилося, коли і навіщо взагалі використовується? 2D – це, мабуть, вже сам термін пішов після 3D, тому що, щоб якось класифікувати. 3D – це тримірна графіка, яку роблять в 3D-редакторах. Угу. Вона об'ємна, вона більше використовується в анімації, в комп'ютерних іграх. А 2D – це те, що малюється на папері або просто на комп'ютері. І це більш така стилізована графіка. Ну, тобто замість 3 осів координат у нас залишається лише 2. Так. Висота. Вона з'явилася дуже давно, коли на скелях почали малювати. Це є 2D-графіка. Дуже давнє мистецтво. Так. Якщо так розуміти, то 3D – це скульптура. Угу. Ну, в житті. А давайте все ж таки поговоримо про те, от, про той жанр, який ви малюєте, про ці ілюстрації. І взагалі, як давно ви вже цим займаєтесь? Я пам'ятаю один день в дитинстві, коли моя мама прийшла і сказала: «Світа, я записала тебе в музичну школу та в художню». І я тоді, чесно кажучи, дуже хотіла музичну, але мене не взяли. Тому я пішла в художню, і це якось так зробило вибір за мене. Але спочатку ж був, напевно, папір, так, холст, все як зазвичайно. Так, папір, папір. А от саме комп'ютер почався з чого? Я так розумію, що це, напевно, було якийсь там перший пейнт або щось таке там мишкою замальовки. Ні, чесно кажучи, на комп'ютері я почала працювати, коли вже навчалася в академії. І почала взагалі-то з фотошопу зразу. А, тобто з фотошопу так, саме? Так, так. Тобто ви не використовуєте всілякі ці новомодні планшети для художників та дизайнерів на кшталт з олівцями та з папірцями, щоб малювати як на папері? Це робиться за рахунок? Я можу малювати просто на папері, а потім сканувати і якось використовувати, міксувати з комп'ютерною графікою. Але ні, я розумію, про що ви кажете, але ні. Є зразки робіт і я так розумію, що величезний пласт роботи – це ілюстрації саме. Ілюстрації так. До книжок. Так. І є така книжка «Чому слоненятка довгий хобот». Так, це казка Кіплінга. А розкажіть про ілюстрації, чому саме вони? Чи є в них якась особливість у роботі над ілюстраціями? Що вас захоплює в цьому процесі? В процесі ілюстрації мене захоплює, коли ти читаєш текст, в тебе якісь виникають образи, або там, я не знаю, враховуючи характер персонажа,
ти якось будуєш композицію. Ну, ось тут там казка про те, що слонення, він відчував себе дуже маленьким і ну, дуже був розгублений. І тому така композиція, що от інші тварини його якось... Якийсь булінг на слонятка, відбувається. Це був не булінг, але він так відчував цей світ. Там, де біла полоса, це має бути текст сам на цій повісті. Тобто все ж таки спочатку... Це макет, так. Макет без тексту. А ви самі вигадуєте сюжети, що малювати? Або вам замовник зазвичай каже, що хоче? Ну, коли книжка, це взагалі-то є текст спочатку, але... Хочу сказати, що коли ілюстратор працює, то він взагалі-то спочатку ілюстрація дійсно була лише як пояснення до тексту, якщо щось не зрозуміло. Зараз, особливо в дитячій книжці, це може бути така навіть якась подвійна гра, тому що ілюстратор може розказувати якусь трохи свою історію. І допомагати там уявленню дитини, або от, фантазії. До слова про... Зараз бачимо, чому слонятка до ФХО, бо це все крокодил. А до слова про свою історію. Ви ж відчуваєте собі відповідальність? Тому що ну, дитина, коли там, або підліток візьме до рук книгу, то от саме ті образи, які вона малювала, будуть, напевно, далі асоціюватися з тими героями, якщо це перший раз книгу беруть. Так, дійсно, це дійсно так. Відчуваю відповідальність і... Насамперед, ще є відповідальність за те, що який смак у дитини будується завдяки тому, що він дивиться ілюстрації, що він, які він емоції відчуває. Так, звичайно, це все працює. Світлано, а взагалі, яка книжка була вашою першою? Я пам'ятаю щось про барона Мюнхгаузена. Що це за історія? Так, це книжка, я її почала робити на дипломну роботу, і в неї була дуже цікава, тому що на диплом взагалі-то можна робити все, що хочеш. В неї була така цікава конструкція, вона була з розкладними ілюстраціями. І потім я... Важкувато було, але я знайшла видавця, який погодився на це, бо це ну, трохи було дорожче у виготовленні. І він її зробив. Так, там були такі ілюстрації, вони... Ну, я хотіла передати оцей текст, коли в «Бароні Мюнхгаузені», там, де річ спочатку про одне, а потім якийсь дуже... Неочікуваний результат виходить. Тому ілюстрації були такі складені, а потім, коли вони розверталися, то вже були, якби, на пару секунд пізніше мова йшла. Наприклад, я не знаю, там, коли він побачив, як кінь п'є воду, а ілюстрація розгорталася, і тут була пів коня, і він, а кінь не міг напитися ніяк. Коли ілюстрація розгорталася, то ми бачили, що вся вода виливається в нього з тої половини. Це текст Бароненхаузен, так. І там було декілька таких ілюстрацій, або там була ілюстрація, коли корабель зіткнувся зі скелею, і ілюстрація була складна. Коли вона розкладувалася, це була, виявлялася не скеля, а кіт великий. Ну і ось такі приклади так там були. Потім всі ці книги з'являються у продажу ж? Так, звичайно. А у знайомих там зустрічаєтеся книги, які ілюстрували? Так, мені багато людей і писали просто познайомитись після того, як купили книжки. Так. Ну, але багато я і дарувала своїм знайомим. А є у вас простежується якийсь, ну, якийсь окремий стиль, що от можна подивитися, взяти на роботу і впізнати, що так, оце Світлана робила ці ілюстрації, можливо? Мені здається, що... Ну, кожен так. Художник вже має свій якийсь почерк. Так. Ось, наприклад, ви якраз відкрили. Я люблю взагалі-то зараз використовувати такі трохи як колажні техніки. Якщо ви бачите там штори, вони зроблені як з фотографії. Це я брала тканину, складала її, сканувала і використовувала потім. Це дає трохи такий об'ємний... Як театральний якраз. А це все обкладинки до книжок, треба одразу пояснити, так? Так, це обкладинки до книжок, це більш сучасні, я не пам'ятаю, того року я робила. Ось. А тут я, до речі, хотіла показати, це книжка, там йдеться про музику, про підліткові таке кохання. І ось мені здавався, що дощ дуже схожий на такий ритм. І там, коли я малювала форзац, там є такі нотки замість дощу падають. Скажіть, будь ласка, Світлано, а не втрачається техніка ручного малювання, так, от живого, коли малюєш на комп'ютері? Може і втрачається, але мені здається, це лише як навичка. Ти спробуєш малювати потім руками і там, ну, десь певний час витратиш на це, але зможеш. Ну, так само, як на комп'ютері. Коли ти завжди малював руками, потім почав на комп'ютері, ти просто...
трохи тренувався, ну, якось шукав собі якісь, не знаю, хитрощі, як ти можеш використовувати це і все. А у вас є якісь професійні хитрощі з приводу роботи? Ну, наприклад, якісь там, можливо, шаблони використовуєте або заготовки, чи вже під час свого досвіду знаєте, що десь можна швидше зробити, там вже технічніше? Ну, швидше так, але шаблони я намагаюся не використовувати, тому що це, чесно кажучи, потім видно. Ну, може і глядач не побачить цього, але навіщо воно? І це не цікаво. Тобто кожна робота, кожна ілюстрація, вона є якоюсь такою унікальною. Починайте все спочатку. Так, звичайно, звичайно. А з чого взагалі починається ілюстрація? Тому що мені цікавий цей процес, от, і як ілюстратор народжує ті образи, потім які ми всі запам'ятовуємо. Ну, спочатку я роблю такі маленькі квадратики багато і лише накидаю такими геометричними формами, може, якусь композицію чи ідею якусь я вкладую. Можливо, пишу якийсь образ, щоб не забути, і я роблю десь таких, може, 5 ескізів. Ну, спочатку я роблю такі маленькі квадратики багато і лише накидаю такими геометричними формами, може, якусь композицію чи ідею якусь я вкладую. Можливо, пишу якийсь образ, щоб не забути, і я роблю десь таких, може, 5 ескізів. Потім обираю, які мені більш до вподоби, і починаю малювати. Взагалі-то в мене є така проблема, коли клієнт просить ескізи, вони в мене дуже схематичні і дуже незрозумілі. І він просить намалювати, а я малюю якось починаючи більше з п'ятна і кольору, тому такого ескізу лінійного я майже не роблю. Але іноді приходиться. Доводиться, тому що є ж прискіпливі. Зараз розкажу смішну історію, до речі, про прискіпливих клієнтів. У мене сестра також художник, і вона кидає часто оці меми про кольори, особливо, який колір хоче замовник. Є така у вас штука, так? Буває, червоний червоніше. Так, так. Це ж не червоний, це от червоний такий, як там сонце ввечері. Та ні, ну не той червоний. Як от зрозуміти, чого насправді хоче клієнт? Ну, я можу попросити, не знайдіть мені в інтернеті колір, дайте, я його просто візьму і зроблю такий самий. Але тут ще є така, от в книжках це дуже велика проблема, тому що те, що ми бачимо на екрані, це один колір, а після друку це виходить завжди інший, завжди якесь розчарування. Фарба може бути так, іншою. Інша, а є якийсь інший спосіб, ну, побачити одразу, який це буде колір? Що ви для того використовуєте? Щоб побачити після друку? Ну, щоб не після друку, дивишся на монітор, розумієш, що так, от саме такий він буде на друку, той колір. Чи він не буде такий. Він не буде такий. Я не знаю, чесно кажучи, таких поліграфій у нас, хоча я працювала в Харківській, дуже класні поліграфії, дуже сучасні, але і ми бачили, ми працювали поряд із цехом і могли ходити і дивитися на колір, якось трохи поправляти, але все одно точно так не буває. Біль та життя художника-ілюстратора. Ну, особливо кажуть, а це сумний рожевий, я хочу веселий рожевий. Ось ми бачимо, що ці краплі дощу, вони перетворюються з обкладинки, так? Вони переносяться і утворюють якісь там от ноти, які тепер можна відчувати. Це така образна штука. Метафора. Всюди є трошки метафори. Трошки поезії навіть у художників. А ще з останніх робіт, напевно, хотілося б ще дійти до окремо дитячої, напевно, такої теми літератури. От є книга «Що в тарілці». Ви також її займалися цією книгою. Так. І тут, ну, все ж таки, я бачу, що вгадується трошки почерк майстра. Особливо вгадується, ну, напевно, в образах більше дітей, особистостях якихось, їх форми обличчя, там трошки носки оці якісь там червоненькі. Ви це спеціально робите чи ні? Чи просто комусь? Не те, що спеціально, просто, мабуть, мені подобається такий хід, і я це роблю. Ага, і отут же оформлення під текст саме сторінки, так, я розумію, да. Оці всі це, авокадо. Це форзац. Взагалі, це книжка про здорове дитяче харчування, вона дуже важлива. І там вона йде так, з одної сторони, це частина для дітей, там така трохи художня історія, а з іншої, це для батьків, там різні меню та поради, як що зробити з дитиною. Так. Гусь поганого не підкаже. Так.
А тут, до речі, така була гра «Гусь у яблуках» чи «Гусь з яблуками». Чи «Гусь з яблуками», я побачила так, це «Гусак з яблуками». Ну, просто смішно. Тим паче, що скоро Новий рік вже. Так, так. Думки про одне. Ну, дорослих цей «Гусак з яблуками» можемо глядати якось по-іншому, але все ж таки, коли приносиш на книгу, то він не з духовки, то явно. Да. Авторів можна побачити, так, в так, принципі, так, на книгі? Так, це дієтолог і... Оксана Стихіна – автор цієї книжки і автор ідеї. Що ж, Світлана, а скажіть, будь ласка, коли ви вранці прокидаєтеся, а як зловити той самий потрібний творчий настрій? От ваш рецепт гарного ранкового настрою. Це важко. Ну, випити кави, звичайно. Але коли я починаю працювати, взагалі-то буває, що так сідаєш і зразу можеш працювати. Іноді буває таке, що от якось треба розкачуватися, то я можу... подивитися кіно, або мультфільм, або просто десь на Behance чи Pinterest подивитися інших художників. Це завжди якось так настроює. А мені подобається, Я б хотів так прокидатися зранку, подивитися мультфільм або кіно, якийсь хороший ранок. Тобі спробуй. Я обов'язково спробую. Головне ж не вихідними, от у будній день собі дозволити прокинутися, подивитися кіно, якось отримати натхнення і все, і поїхали. Працювати, чесно кажучи, дозволяю. Клас. Але хочу сказати, що день у мене не закінчується о 6-й. Тому... Тобто ви, як творча людина, напевно, як суваще. Ні, намагаюся тримати режим, але... Ага. Ну, добре, добре. Буває по-різному. Да. Нам ілюстрація за слово підказує, що режим треба тримати, починати ранок о 7-й зі склянки води з лимоном. До речі, я починаю раніше. Раніше, ніж так. Молодець. Ідучи в метро, намагаюся зловити ранковий настрій або додивитися останній сон. Ну, то вже екстремально починається. А, дякую, пані Світлана, дуже велике за те, що сьогодні поділилася з нами своїми секретиками, тому що, ну дійсно, ілюстрації такі, вони надихають не тільки, напевно, вас, може, хтось інший художник там дивиться, о, ілюстрація. Це справді дуже працює, так? Так, це справа дуже працює. Ну, і тим паче, що то є дуже важливо, коли дитина бере в руки книгу, бачити класну ілюстрацію, це спонукає їх читати, перш за все. Тому що я знаю по своїм племінникам, по своїм там хресникам, що неможливо дати звичайну сіреньку книгу, і дитина не зацікавиться. А навіщо? Якщо щось таке, ще нема картинок. Тоді взагалі просто вау, це стає улюбленою іграшкою, забавкою, і діти сплять з книгами, і це круто. Дякуємо, що робите такий світ яскравий. Дякую. Що стосується мене, я буду впізнавати ваш стиль тепер завжди, якщо бачитиму книжку з малюнками. Це приємно. Що ж, друзі, з нами сьогодні була Світлана Акатієва, 2D-художник, ілюстратор. А дуже дякуємо, що завітали і чекаємо на вас знову в нашій студії. Дуже дякую, що запросили, було цікаво. А тим часом я от подумав, як класно, що сучасні технології дозволяють дійсно робити такі нереальні речі, скажи. Так, я, до речі, сама нещодавно здивувалася, коли побачила, як створюють карту морського дна. Давайте подивимося сюжет і дізнаємося більше. І головне не потонути в цій інформації. Дослідницьке судно «Інвестигейтор» прямує Кораловим морем на північ Австралії. І в процесі воно постійно створює мапу морського дна в районі Великого бар'єрного рифу. У проєкті бере участь команда вчених із Державного об'єднання наукових і прикладних досліджень. Найцікавіший час, коли темною всі сплять. Дуже тихо і можна побачити процеси створення мапи. Зібрана інформація заповнить прогалини в наявних мапах. Учених цікавлять глибокі западини уздовж континентального шельфу. Є ділянки, про які маємо дані, а є такі, про які немає жодної інформації. За останнє десятиліття на мапу нанесли докладний рельєф дна біля узбережжя між містами Таунсвілл і Кернс. Тепер дослідники просуваються на північ. Там глибина западин подекуди сягає 2 кілометрів. Вивчивши їх, можна ліпше піклуватися про рифи. Приміром, це дасть змогу прогнозувати глибоководні океанічні потоки. Ми можемо використати океанографічне моделювання, щоб зрозуміти, які коралові рифи в майбутньому почуватимуться ліпше в разі нової хвилі знебарвлення. Команда вчених також позначила на мапі ділянки, де в давнину відбувалися підводні зсуви в районі рифу. Вони кажуть, що такі обвали можуть статися і у майбутньому, проте передбачити їх складно. Можливо, на узбережжя налетить цунамі, але воно буде досить слабким, бо коралові рифи дуже ефективно знижують їхню потужність.
Найближчим часом учені також планують вивчати мешканців западин у районі бар'єрного рифу. Все ж таки приємно чути новини про те, що для землі роблять щось корисне. А от тих самих новин, які приємно почути і варто почути, у нашої ведучої новин Діни Барнацької ще чимало. Діно, поділися з нами новинами. Вітаю, колеги, доброго ранку, країно. На календарі 2 грудня, і я вже готова ділитися з вами новинами станом на цю мить. Міністр Кабінету міністрів Дмитро Дубілет заявив, що хоче провести перепис населення, збираючи дані мобільних операторів, ЗАГС і пенсійного фонду. Результати будуть готові вже до кінця 2019 року, а нова методика дозволить заощадити 2-3 мільярди гривень. Перепис буде проходити в 4 етапи. Національний банк України з січня по жовтень 2019 року утилізував майже 3 мільйони зношених монет, а за 2018 рік – понад 1 мільйону. Кабінет міністрів України схвалив зміни до постанови щодо декларування товарів у міжнародних експрес-відправленнях. Так, запроваджена можливість використання електронної митної декларації, яка застосовується для декларування товарів вартістю від 100 євро, що пересилаються на адресу громадян через митний кордон України у міжнародних експрес-відправленнях. Окрім того, у згаданих змінах актуалізовано перелік товарів, переміщення яких територію України транзитом здійснюється за умови обов'язкового надання митним органам фінансових та інших гарантій. Понад 33 тисячі українців уже скористалися послугою щодо зміни оператора зі збереженням мобільного номера. Зазначу, в Україні з 1 травня ввели нову послугу, за якою абоненти можуть вільно змінювати мобільного оператора зі збереженням власного номера. У пункті контролю Конотоп під час перевірки потяга, який прямував з Києва до Москви, прикордонники запобігли вивезенню з України колекції монет. Оглядаючи пасажирське купе одного із плацкартних вагонів потяга «Київ-Москва», прикордонний наряд в матраці виявив пакунок з монетами. Вказано, що всього в матраці було приховано 62 монети, датовані 18-20 століттями. Наразі правоохоронці встановлюють можливого власника антикваріату. Виявлені монети, які вірогідно становлять історичну та культурну цінність, вилучено для проведення експертизи. У грудні та січні українці матимуть більше вихідних завдяки різдвяним та новорічним святам. Так, 25 грудня буде неробочим днем з нагоди Різдва Христового за Григоріанським календарем. Вихідними будуть 30, 31 грудня і 1 січня. Однак їх доведеться відпрацювати 21 та 28 грудня. Також українці відпочиватимуть 4 дні поспіль перед Різдвом за Юліанським календарем. Неробочі дні з 4 по 7 січня. Друзі, це усі новини на цю мить. Далі буде більше, тому зустрінемося. Ну, а це була Діна Барнацька з актуальними новинами на даний час. А ранковий настрій буде продовжуватися. А я хочу нагадати нашим глядачам, що телеканал КРТ започаткував чудову традицію. До нас дуже часто приходять майстри, які роблять просто неймовірні речі, чудові речі, які ми потім можемо виставити на благодійний аукціон. І всі ці речі ви можете знайти у наших соціальних мережах – Facebook, Instagram, а на YouTube побачити всі випуски з цими подіями і придбати, якщо захочете. Нагадаю вам, щоб обов'язково ви підписувалися на наші соціальні мережі, а ми будемо стартувати з тим, що сьогодні до нас на гості прийшла Анастасія Сабадаш, майстриня, яка робить неймовірні речі з природним матеріалом, як глина. Вона у нас вже в студії. Анастасія, привіт, доброго ранку. Зараз вона сама про це розкаже. Доброго ранку, Анастасія. Що це за грязючка? Це колобок. Якщо не боїтеся бруднити руки, можете спробувати, і ця грязючка під вашими вправними пальцями стане якимось матеріалом для творчості. Ніколи не боявся бруднити руки. О, ліпиться холодненько, нормально, якраз зима, все добре. Дивись, оце колобок. Чудовий початок. Супер. Тепер цей колобок можете придбати соціально. Ні, насправді це жарт, тому що оцей колобок відправляє до себе додому. Женя, це ти можеш собі взяти. Що ми сьогодні будемо робити? Настя, розкажи нам, будь ласка. Ми сьогодні з вами будемо ліпити, будемо створювати підставку для прикрас. О. Так, це більш така жіноча тема, але Женя може виліпити, наприклад, чашку. Підставка
для прикрас це дуже потрібна річ. Я залюбки подивлюся, як її зробити. Добре. Якщо вам потім сподобається, друзі, ви можете її купити у нас на сторінках, як я вже сказала. Окей, тоді давайте почнемо з самого початку. По-перше, ми ж будемо ліпити, то розкажи нам, що нам дійсно потрібно, щоб ліпити. Все, що нам потрібно, це шматочок глини. Глину я не купую в магазині. Насправді мені просто поталанило вийти заміж за кераміста, за гончара. Глину ми беремо в Київській області з кар'єру. І, в принципі, так вона і виглядає в природі, тільки ми її зробили пластичною, пом'якшою. Яким чином ви її зробили пластичною? Глину замішується. Щоб її замісити, треба її подрібнити на дрібні шматочки, залити теплою водичкою, зайву воду злити і вичекати, поки глина розбухне, розм'якне. Вона спочатку буде крихка, так? Спочатку ви її знаходите в кар'єрі? В природі, дивлячись, яка погода, звичайно, вона може бути. Якщо дощик пішов, то вона вже волога, ви її не наберете. Тому треба їхати в суху погоду. А ті, хто хочуть, в принципі, спробувати ліпити щось з глини, але не хочуть ще виходити заміж за кераміста, де вони можуть взяти глину? Продається. Звичайно, в магазинах вже готова, пластична, приємна для ліплення, придатна для будь-яких ваших фантазій глина є вже в продажу. Хто не пробував, на дотик, в принципі, нагадує пластилін. Трошечки нагадує. Так, тільки трошечки бруднить руки, але якщо ви не боїтеся їх забруднити, то вперед. З чого ми починаємо так? Ми візьмемо, спершу зробимо основу, так як наша підставка буде мати форму дерева, нам треба, щоб це дерево десь росло. Супер. Для чого нам скалка? Будемо робити горщик. Для чого нам скалка? Ні, не горщик. Підставку тобі ж сказали, підставку для прикрас. Все по черзі. Скалка нам потрібна, щоб ми зробили пласт, невеличкий такий пласт. Так, а оці всі ганчірочки, тряпочки? Ганчірочки, дивіться, глина буде приліплюватися до моєї скалки, щоб цього не сталося. Я прокладаю її шматочком ганчірочки, щоб глина не приліпала до нашої скалочки. Ну, зрозуміло, потім треба ж буде вареників наробити з цією скалкою, а що вона буде брудна в глині? Насправді так, Женю. Будь-яке кухонне приладдя може знадобитися і бути в нагоді для ліплення. І тут вже ваша фантазія. До речі, дуже цікаві фактури. І вилкою можна зробити на глині. Тобто будь-що, що є під рукою, може бути в нагоді для творчої особистості. А я знаю, що ви ведете майстер-класи, так? Я веду, провожу майстер-класи і для діток, і для дорослих. Так як я сама мама двох дітей, то діти мене спонукають до такої творчості. Я дивлюся, як вони розвиваються. Глина – дуже чудовий матеріал для творчості з дітками. Розвиває дрібну моторику. Так, до слова, поки зробили паузу, кухонне приладдя. Ну, тарілочка – це дуже гарний метод зробити коло. Але що це за інструменти? Це не кухонні інструменти, якими ви користуєтесь зараз. Оце дерев'яні, так? Це вже напівпрофесійні, можна сказати, інструменти для ліплення. Називаються вони художниками стеки, від англійської, мабуть, стік, паличка. Тому будь-яка паличка може бути також в руках вправного майстра. Ви не обов'язкові для того, щоб працювати з глиною в такий спосіб, як ви працюєте? Чи можна обійтися якимись побутовими речами? Глина, вона дуже добре відтворює всі дотики, які до неї застосовуються. Тому використання дерев'яних матеріалів, воно залишає більш гарний і пластичний м'який слід. Це для фактури більше, так? Так, це більше для фактури. Можна ж імітувати фактуру будь-чого, що до глини притискається. Можна впечатувати якісь там гілочки, імітувати якусь форму. Монетку, ракушку відпечатати. Ну, рядно, до слова, я не знаю, вам видно, скоріше за все, не видно через камеру, але рядно, через яке, тканину, через яку прокатували, дуже добре відпечаталося. Так, відпечатується. А чим можна замінити такі інструменти, якщо немає? Чим можна замінити? Для творчості, для дитячої творчості є пластикові стеки. Вони є в більш доступних
Але краще за все вийти вдало заміж за столяра, щоб він зробив з дерева такі пластикові дерев'яні стеки. Ну, це такий складний хід, Женю. Я собі не уявляла, що так можна. А легко бути майстринею, Катя? Ні, ні, не легко. Звичайно, гончарство споконвіків було більше чоловічою справою. Але бачите, тут мені не потрібно там гончарне коло зараз для того, щоб створити якусь свою... Я не знаю, чи мистецьку, чи прикладну. Але гончарне коло, воно ж використовується трошки для інших речей, так? Ну... Для посуду, для того, щоб зробити об'ємну, круглу форму. Дивіться, в мене вже є підставочка, є вже основа. Зараз я буду робити стовбур дерева. Так? До речі, в нас там під столом стоїть тазик із водою. Ви не соромтеся, ви кажіть, що треба змочувати руки, так, іноді? І мити їх. Звичайно, але це підказує вже самий матеріал. Якщо глина на руках починає підсихати, то потрібно зволожувати пальці час від часу. Ми просто, друзі, прибрали, щоб вам от тільки глина така романтична стояла на столі, а те, що там тазик під столом стоїть, то ну, як ми вирішили вам не казати. Виробничі процеси за лаштунками залишаються. Десь там під столом є кастрюля. Хорошою хазяйкою. Так, добре, бачите, у нас вже дерево виростає. Під столом там готова просто підставка, і ми зараз тут кліпимо ліка, потім такі оп, і все, зробили. Ну, в принципі, все-таки земні прилади. От гумка така, рушничок. Скалочка. Да, і ваші руки. А ще ручки, гарний ранковий нас. А мене я щось зліплю, так? Звичайно, спробуй. Колобка зробиш? Женя, я зроблю твій профіль, так. Можна так і починати. Спершу якісь такі декоративні. А головне, потім не використовувати цю ляльку ні для чого іншого, крім як милуватися. Саме тому ти вирішила поекспериментувати з моєю зовнішністю. Дякую, Катя. Ну, бо ти гарний. А кого мені ще ліпити? Себе чи що? Так, автопортрет. Я не хочу того бачити, я краще подивлюсь на дерево, поспілкуюся про дерево. Так, добре. Наскільки гарно ліпиться глина взагалі один до одного шматочки? Як пластилін чи краще? Чи гірше? Пластилін, в принципі, можна так, приставив і вже майже воно тримається. Особливо зараз дуже є такі пластичні гарні маси. Глина потребує... При приліплюванні, примазування однієї частинки до іншої, тобто треба так щільненько повговорювати її спершу. Але якщо гарно приготувати глину, якщо правильно її вимисити, то вона досить пластична. От. Особливо київські глини, вони по пластичності дуже гарні. А що означає правильно вимісити глину? Поділіться секретами. Відношення води. І яке? Глини, і піска. Це як на будівництві? Там цемент з піском трик одному, чи як? Це вже секрети кожного майстра. Починається, починається. Приходьте на майстер-клас і дізнаєтеся. Анастасія вам розкаже все. Глини дуже різні бувають. Глини бувають більш пластичні і для різних призначень. Гончарна глина, вона трошечки по-іншому. Анастасія, скажіть, будь ласка, а от для такої підставки нам не потрібна основа металева, наприклад, всередині? Ні, не потрібно. Тобто глина триматиме форму і буде міцною, так? Вона спікається при високій температурі, це 850-900 градусів. І нам потрібно тільки, щоб всередині не було зайвих пузирьків повітря. Угу. А для цього треба її добре вимісити, так? Звичайно, так. І не використовувати великі за об'ємом шматки. Нам гарненько треба приліпити частинки одна до одної. От у нас потихеньку вимальовується вже силует дерева. До речі, про обпікання. Я знаю, що для мене, коли обпікають глину, це така малюється картинка, велика піч сільська, туди ставлять виріб, і він там горить у полум'ї. А як у міських умовах взагалі, як ви обпікаєте, як можна це зробити? Для випалу потрібні високі температури, тому печі – це особливий пристрій. На жаль, ми не зможемо випікти в печі, в духовці. Побутово не підходить духовка. Тобто 280 градусів недостатньо. Недостатньо. Але є ентузіасти, які навіть у вогнищах, в якихось там домашніх сільських печах можуть набрати таку температуру. Дров'яна піч придатна для такої діяльності. А ви особисто де обпалюєте?
художники мають майстерні. В цих майстернях у них є печі, є великі, є невеличкі муфельні печі. Якщо якісь багато невеликого розміру виробів, то можна їх випалювати в таких лабораторних, можна сказати, печах. Випал триває десь близько 6 годин в середньому. І піднімається повільно температура. Спершу піч просто прогріває виріб, щоб з нього вийшла вся зайва волога. Потім вже йде процес самого випалу, коли глина вже переходить в інший стан. Вона утворює нові сполучення між собою, щоб добре зчеплювалися структурні процеси. Змінюється. Ага, ну добре, ну зимове дерево у нас, в принципі, виходить. Потихеньку, але, бачите, ліжки вже. Як звідси з'явиться підставка для різноманітної ювелірної? Женя, це ж є підставка. Ти просто не стрибаєшся. Я знаю, бо мені дуже подобаються такі речі. Це для обручок, для каблучок, для сережок навіть можна. Щоб вони були всі в одному місці. Береш так от. Кілечко, так, от, каблучечко, і от одягаєш так на одну гілочку, потім на іншу, потім на третю. І ось так в тебе, до речі, можеш дівчині свою подарувати. То треба було просто підходити, не знаю, там, треба було взяти всі пальці, виміряти розмір, потім кожну гілку під розмір пальця ліпити. Ти розумієш, то, там товщина не важлива, головне кількість гілочок. Ага. І кількість щоб каблучок під кожну на була каблучка. Так, все правильно, ти все правильно зрозумів. Бачиш, як ти гарно, добре розумієш швидко. Зрозуміло. Я думав, тут якісь там складні принципи. А добре, ну зараз є така основа, так? А ще ж треба прикрасити якось цю штучку. Прикраси будуть нашою прикрасою. Так, але звичайно, Женя, можна будь-який орнамент нанести. Можна, я покажу, там, якісь і крапочки будуть уже оздобленням. Тобто це вже як ти хочеш. Це від фантазії. А є якісь традиції? Мені краще не давати. Є якісь традиційні орнаменти для подібних речей? Традиційні орнаменти дуже багато. Це ну, будь-які і рисочки, і спіральки вже вимальовуються в певний орнамент. Це вже залежить від фантазії художника. Давайте напишемо там КРТ. Можна, звичайно. Так, ну я думаю, де ж це краще нам розмістити? Треба подумати. Взагалі, я дивлюся на цю справу, розумію, що от так ліпити з ліна, це не проста штука, розумієте? Спочатку треба вийти за гончара, за професійного, щоб вийти заміж, щоб було де брати глину. Думаю, Женя, брати гончара має бути столяром, щоб зробити інструменти. Я ж навпаки кажу, будь-яка паличка вже є інструментом. Ну, для тих, хто не хоче виходити заміж за гончара, або кому не пощастило такого зустріти, можете прийти до Анастасії на майстер-клас. І коваля ще треба, розумієш, щоб пічка була така. Коваля, коваля ще треба обов'язково. Якось чоловікам все треба ускладнювати. Ну то в село жінкам одразу. Вже взяв до руки кусочок глини, вже щось, якийсь виріб починаєш робити. Я так розумію, що поки ти не запікаєш глину, то вона не втрачає своєї еластичності ніякої. Вона на повітрі достатньо швидко починає підсихати, тому треба і зволожувати в процесі ліплення. А також, якщо ми по якимось причинам не закінчуємо ліплення, то і хочемо продовжити його через деякий час, то потрібно загорнути в поліетилен, заховати глину, в кульочку вона не буде підсихати, і вона може достатньо довго зберігати під поліетиленом свою пластичність. А вона не може зіпсуватися? Зіпсуватися глина? Якщо свіжа така от у вологому стані лежить? В ній може з'явитися пліснява, тому треба м'яку глину використовувати достатньо, я не знаю, впродовж якогось не сильно довгого терміну. Це ж скільки дійсно має пролежати глина, щоб там пліснява з'явилася? Дуже довго? Але це не біда для самої глини, вона від цього не псується, тому що її треба просто знову висушити, знову перемочити, перем'яти. І якщо навіть там щось таке, якась органіка є, вона в печі вигоряє повністю. Ну, тим паче, жилина – це, в принципі, природний матеріал, тому можна казати, що там має бути якась органіка, якісь сполуки. Скажіть, будь ласка, Анастасія, цю підставочку ми можемо потім пофарбувати після того, як її висушили, опікли у печі? Опікли.
Так, звичайно. Покриттів дуже велика кількість для сучасної кераміки. Є дуже гарні глазурі, ангоби, навіть фарби, які зараз імітують всі ці лакові покриття, їх все більше, більше і більше. Тому дуже велике різноманіття є і з металевими якимись ефектами. А скажіть, будь ласка, оця фарба – це художні магазини чи будь-які там побутові, магазини побутової фотокачей? Я б сказала, що це спеціальні магазини саме для керамістів. І це треба шукати, але знайти можливо. До речі, глазурь, вона також потребує випалу. Тобто перший випал ми запікаємо виріб, він стає твердим. Потім наноситься глазур, і також після полов'яного покриття вона знову запікається. Глина і виріб від цього стає міцнішим, стає більш дзвонким і таким вже склоподібним. Тобто, чим вища температура, тим досягається той самий дзвін, напевно, цієї глини. Так, так, саме так. Можна навіть, добрі спеціалісти, навіть по дзвону, по цьому тембру звучання можуть приблизно вгадати температуру, на яку була випалена глина. Чим нижча температура, тим звук більш глухий і такий, не такий дзвінкий. А є ще музичні інструменти, які роблять з глини? Ну, свищики. Найперший, можливо, музичний інструмент – ніхто не знає, але можна так собі здогадатися. Це ж зазулька в нас от був, музика. Зазуля, так. Грав на зазулі. Досить часто, коли прогулюєшся тим самим Андріївським узвозом, там в сувенірних лавках продаються самі свищики з глини, які імітують різноманітні свист птахів. Ви ніколи не пробували робити такі штуки? Я пробувала, там є своя специфіка, треба гарно зробити порожню камеру. От в мене там зараз в дереві це цільний шматочок глини. А коли ми ліпимо свищик, нам потрібно зробити порожню всередині камеру. Тому нам треба зробити, щоб всередині був дуже, дуже гарна виліплена порожнеча, яку ми охайненько заліплюємо і створюємо якийсь образ чи то звіра, чи то пташечки. І серединка має бути порожниною для воздуха, для повітря, який буде через спеціальні отвори виходити. І хитрість саме в цих отворах, щоб правильно заліпити, щоб звук виходив зі свистом. От, я вам показувати зараз не буду, в мене немає такої палички. Паличка там повинна бути така плоска. Особлива. Да. На кожний рахуночок якийсь інструмент. Так. Ну, звісно. Всі секрети Анастасія може розповісти на своєму майстер-класі, тому що ви викладаєте. Де ви, до речі, викладаєте? Я в дитячому центрі розвитку дитини викладаю. Він називається «Кіт Моркіт», як з того відомого віршика. «Кіт Моркіт, для воріт, чеше лапкою живіт». Ой, чудова розвага для дітей. Це пароль, щоб зайти до дитячого центру. Для дітей, але, знаєте, для мам також. Тому що діти навчаються поряд з батьками, поряд з мамами. Вони на нас дивляться. І для мам це дуже гарна така глинотерапія. Релакс такий, друзі. Релакс. А ще можливість зробити щось корисне для себе. Це може бути не тільки підставка для кілиці, також, наприклад, підставка для ложки на кухню. Навіть там тарілочка, мисочка вручну виліплена також має свої принади. Сама ложка на кухню може бути з глини. Сама ложка на кухню, звичайно. Є дерев'яні, є і глиняні ложки. Що ж, друзі, в нас немає пічки, куди ми можемо поставити зараз оцю підставочку і обпалити. Але Анастасія знає де. Розкажіть, що ви далі зробите з цією підставкою, щоб ми могли її виставити на наш аукціон? Так, ну я ще трошечки загладжу, щоб всі гілочки були дуже гарними, охайними, тому що зараз я не маю таку можливість там в студії. Ось, до речі, глина, вона потребує якоїсь певної доробітки. Коли вона висихає, її також можна трошечки відшліфувати, підігнати форму. Це можливо. Потім вона буде випалена і покрита поливою.
Паливою, яку, Катя, хочете? Синю, зелену, білу. Зелену, блакитну, як от наші кольори. Як ваше небо. І трошки можна там жовтенького, золотого. О, ну то вже всі і жовтий. Ну, а тим і цікавіше, тому що саме от готову цю підставку під прикраси ви побачите у нашому фейсбуці, тому що зараз її, ну, немає стільки часу ефірного, щоб зараз все це робити, і печі у нас тут немає, як вже сказала дівчата. Тому будемо чекати, да, через кілька днів, напевно, вже з'явиться у нашому фейсбуці вся штучка, ви побачите одним із перших. І всі гроші, які ми виручимо за цей виріб, ми пустимо на благодійність. Куди? Ми вже повідомимо вам пізніше, покажемо сюжет. Так, ну що, таким дивним чином є ще одне питання. Тобто я розумію, що такою глиною можна дійсно замінити пластилін вдома і робити вироби разом з дітьми, самому собі, релаксувати. А до речі, ти знаєш, що раніше з пластиліну робили мультики? А я тобі більш того скажу, що це навіть цілий жанр окремої мультиплікації, який свого часу заполонив весь світ. Ну, всі дуже добре знають ці мультики і люблять. На жаль, в нас немає поки що таких мультиків, але сучасний, анімаційний ми вам покажемо просто зараз. Ну, в такому дитячому настрої легше вірити у дива. Ой, це тобі знадобиться, бо саме зараз у нашій студії буде справжня містерія, бо до нас завітав єдиний, неповторний, справжній. Можна так от потицяти, помацати, він дійсно тут буде. Ілюзіоніст-ескаполог Михайло Ясько сьогодні у нас. Михайло, доброго ранку, раді бачити. Доброго ранку, Михайло. І ви сьогодні з реквізитом. Це означає, що містерія все ж таки буде. Так, принес з собою. Трошечки. Як би так, да. Тканина, тут у нас якесь інструменти. Ілюзіоніст-ескаполог, розшифруйте. В чому особливість? По-англійськи escape, це освобождение. Тобто номера Гаррі Гудіні. Тобто ви вважаєте себе послідовником Гаррі Гудіні? Іменно його. А чому саме його? Ну, потому что получилось так, что я был обычным иллюзионистом, давно работал на шариках, ну, как обычно все иллюзионисты, так. Посмотрел как-то раз выступление Дэвида Копперфилда там по эскапологии, что-то мне так заинтересовался, начал изучать, изучал, откуда пошла эта методика Гаррі Гудіні. Угу. И вот я пошел, сейчас я являюсь единственным эскапологом. Дотка в Україні, не в СНГ. А які, скажімо так, трюки Гаррі Гудіні вам подобаються найбільше за все? Які вам хотілося б повторити, можливо? Многі трюки Гаррі Гудіні до сих пор неізвісні. Тобто, секрети непонятні. Угу. Ніхто не знає. Тобто, яким чином він це робив? Так. Да. А можемо от назвати, що він такого робив незвичайного? От, що вам найбільше всього з його практики впадає? Які його? Дві табуретки. Между ними кладет доску, висит доска между табуретками и говорит человеку, пройди, не поднимая ноги. Человек проходит, он заходит сквозь эту доску. Оу. Трюк не раскрытый до сих пор. Серьезно. Я думаю, що останнім часом, до слова, стільки вже передач вийшло, так, з розкриттями цих трюків, але все ж таки деякі залишаються такими таємничими. Ескапологія основно розчитана на уміння знання. А скажіть, будь ласка, ви говорили, що так, ви побачили виступи Гаррі Гудіні, і це змусило вас трошки підійти до цієї справи більш професійно, але починали ви зі звичайної ілюзії, так? А от скажіть, будь ласка, взагалі, з чого починається шлях ілюзіоніста? От, де можна повчитися цьому мистецтву? С манипуляцией. Манипуляция. Манипуляция. Самая простая манипуляция это на монетках, потом на шариках. Угу. А что вы имеете на увазі манипуляция? Это какие-то рухи, дії? Движение пальцев, да. Так, рухи пальцями. Угу. А какие должны быть пальцы в иллюзиониста? Все. Все? Все 10 пальцев. О, я могу быть иллюзионистом. У меня даже маникюр. Знаете, даже 10 пальцев, да, но я в своей практике использовал даже ноги. Угу. То есть я скрывала наручники ногами. Было, у меня такой случай произошел. А где вам довелося навчатися взагалі цим секретам саме вашого напрямку? Тобто ви зараз кажете, що ви зараз єдиний в Україні, напевно, подібний, так, ескаполог. Тобто досвід передавати вам нема було кому. Як це вийшло? Ви дивилися і розгадували ці секрети, чи десь там, можливо, щось? Ой, вам тяжело це понять, тому що, во-первых, іноді просто покупаєш реквізит, покупаєш секрети, да, іменно з секретами, ізучаєш. Я купив енциклопедію ескапології, книгу, вона навіть йде під номером. Всього лише 300 екземплярів на весь мир. Коли, в якому віці ви зрозуміли, що хочете бути саме ілюзіоністом? З чого все почалося?
в школьные годы, в классе 6-7, я не помню, я вышел с волшебной палочкой, что-то там бах, и появились платочки. Вот это мои первые трюки были. Я такой вышел еще, был, на мне колпак был такой, там, халат. Є такі трюки, які можна показати лише декілька разів, наприклад, або лише один раз у житті. Є. Це, напевно, дуже небезпечно. Ну, не буду говорити, які. Це, напевно, дуже якісь небезпечні. Ну, скажу так, ну да, один із моїх трюків, який хочу зробити, це мене буде заживо зжигати. Я дуже успіти освободитися. О, серйозно, нічого собі. З цієї теми, я пам'ятаю вислів, якось ми потрапили до заповідника, і от людина, яка працювала гідом заповіднику, і, ну, маленькі діти там ходили, і його якось постійно там донімали, каже, а оце траву можна їсти, а оцю можна їсти, а оцю можна їсти, на що такий дядько, так вже, оп, швидко до слова звільнився. Ну, я освободився, так. Да. І от один дядько дуже так класно сказав, знаєте, їсти можна все, тільки деякі речі один раз у житті. І от, напевно, що трюки такі можна спробувати зробити всі, але ж деякі можна зробити лише один раз у житті, і вони можуть стати останніми. Наскільки небезпечним є ваше ремесло? Ну, ескапологія – це з самих таких от опасних жанрів. Добре, Михайле, ну те, що ми на екрані бачили, це одне. А от просто зараз у нас в студії ви зможете звільнитися, якщо вас, от, наприклад, Женя зв'яже? Давайте спробуємо. Давайте, да ради Бога. Мені, знаєте, кажеться, ну, спочатку, знаєте, я покажу, ну, знаєте, навіть не на ручки, а на пальчики, видите? Так. Це, кстати, це кайданки для пальців. Да-да. Євгеній. А, да. Закриваю. Відчую себе. Сильно треба закривати? Да, да. Але добре. Не боляче, ні? Все, не йде. Ви кричите, а, що? Ну так, да, все нормально, да? Аж передивився. Куди ви пішли? Та раді Бога. От сліда твоя. Це мене там ключ був захований. Подивіться, є сліди на пальцях від кайданок, але вони затягнуті, ну щільно затягнуті. Я не можу відкрити. А ще раз можна показати? Щось я нічого не зрозуміла. Я не можу відкрити. Вони тільки закриваються, все. Так, тільки закриваються. Нікуди. Ні, не можу. Женя, ти знаєш, дуже вигідна, до речі, штука, коли будеш робити дівчині пропозицію, скажи, а ну покажи пальчика. Вона так показала пальчика, а ну поклади сюди. Ми... Клас і все. Немає в тебе більше вибору. Ескапологи, допустимо, можемо определити, де ключ. Ну, давай так, Євгеній. Замок. Замок. Чотири ключа. Чотири ключа. Найдемо той ключ, який відкриває цей замок. Ага, тобто я шукаю ключ. А можна я знайду? Ключ, можна я знайду? Раз без запросу. Беремо, відкриваємо, пробуємо. А він взагалі тут є? Ну, звісно. О, ну оце підійшов. Але він не клуб. Ні, ви так смотрите, щоб відложити. Ага. Другой. Всі нібито підходять, але жоден не відкриває, друзі. Ні, там Катя, взагалі... або в тебе з замками якісь проблеми, або я не знаю. Так, да, я забув предупредити. У мене в кармані є ще п'ятий ключ. Відкриваємо. Чудова ілюзія. О! Знайшовся. Так, і так, смотрите, що ми робимо. Беремо ці п'ять ключів. Так, так. І помішаємо. Помішаємо. Я закриваю замок. Як дитяча гра. Я ношу кілечку. Євгеній, держимо. Так, я тримаю. А ще краще положимо замок. Може ми на... Кожен візьміть по ключу. І в кожній руці ключ. У дві руки? В дві руки, ну так. Тобто один ключ залишиться... Я даже, знаете, чтобы не было каких-то радиопередатчиков, магнитных там. Не, прям закрутив так, чтобы я даже ни ключи, ага. Ключи не видел. Прям. Да, да, их даже видеть не буду. Я попробую найти ключ этот. Так, добре. Який відкриє саме цей замок? Да. Там он останется. Один из пяти. На диванчику. Один из пяти. Это не он. Открываем. Добре, этим ключом. Саме цим. Этим ключом. Так. А! Ну диво! Як ти це зробила? Не знаю, як так вийшло. Саме, ну додумай, как? Я не знаю.
Евгений, давайте так, кстати, я фокусник очень добрый. Да? Сделаем все, как полагается. Что вы зараз хотите делать? Ну, да ты выйдь просто и что-то такое будет, наверное, что-то страшное, я не знаю. Не, в нас ранковое шоу, не треба, нам лише позитив. А так что я не позитив, я улыбаюсь. Вроде бы без проблем, я же не плачу никому, не страшаю никого. Вы просто так на шею. Тримаю. Да, завязываем руки, завязываем руки. А, хорошо, добре, давайте почнемо звідси. Без разницы. Сверху, снизу. Я так міцно зав'язую. А, ради, да? Іно, да. І жодно, щоб... Женя, в нас міцний хлопець. Ну, мене ж просять міцно зав'язувати, то я міцно і зав'язую. А, нормально. Ух ти. Так, ну, можна в екран показати, що все чисто. Дайте я помацаю. Дайте ще трошки затягну. Ага. Все. Евгенія, беремо тепер ось цю вірьочку, яка на мені. Ага. Бору. І протягуємо так, щоб... А ну давайте один конец между руками. Вот так? Да. Ага. Отлично. Добро. Держим крепко. Я тримаю. Держим крепко. Тримаю. Вот. Ну, нереально выйти, да? Ну просто нереально. Катя, можно закрыть меня? Так, мій вихід. Зараз мріяла попрацювати помічницею ілюзіоніста. Так. Давай. Я маю накрити, так? Да, друзі? Накрить. Так. Тянуть не надо, накриваем. Барабанный дріб. Та-та-та-та. Ще накривати руки. Так, руки так. Ваші. Так. Прекрасно. Опа! Все равно я зв'язаний. Як був, так і остаюсь. Ну, да, нормально, все зв'язано, подивіться. Може, веревка какая-то с магнитами? Или развернулась там как-то веревочка? Може, у вас же руки затерпли. Давайте я ще раз накрию, зверніть руки, заради Бога, бо я зараз хвилююся. То треба вже розв'язати. Вони ж вам ще потрібні. Катя, ти так зав'язала, що тепер спробуй розв'яжи. Розумієш, що вони вже руки синіють. Помічницею, Катю, не беріть собі в кузі. О, все, є. Остали сліди, то щоб не подумали, що я тут щось тут. Тобто, в принципі, бачимо, що дійсно зав'язали на славу, на совість. Ну, круто, все робила. Круто. Фух, серйозно. І як довго ви готуєтеся к подібним різноманітним трюкам у своєму житті? Напевно, що час репетицій, проб, помилок, він же досить довго відбувається. Буває, навіть після довгих репетицій бувають і провали. Я ніколи не забуду, коли во время исполнения два номера. Знаєте, знімати наручники – це легко. Ну, для мене легко. Но когда-то раз исполнял трюк, а был я под водой, и наручники заклинили. И знаете, какая была первая мысль? Все. Доигрался. Так как надо, с юмором. Ну, я, конечно, вскрыл. Немножко больше был под водой. Но, кстати, мой рекорд 4,5 минуты под водой. Без воздуха. Серьезный рекорд. Вам могут позаздрити деякі пірнальники. Пане Михайле, скажіть, будь ласка, а з чого потрібно почати молодому ілюзіоністу, от там, хто хоче стати, так, з чого почати йому? Можливо, з фізичних вправ, розвивати себе фізично або просто вивчати цю науку? З тренувок. Тренувка іменно свого тіла. Страх – мій перший враг. Якщо я спугаюсь, я можу провалити номер. Я, знаєте, потім, після треба бувати, що після трюка, мене всього перетрясет, а во время трюка – ні. А что вам помогает не бояться? Знаете, когда работаешь под водой, то есть без воздуха, первая мысль, которая должна быть, не вспоминать о дыхании. Угу. Вспомнить о дыхании, непременно захочется выдохнуть. Да, дышать. Не думать о дыхании вообще. Тогда номер будет. То же самое и про страх. Я не должен думать о страхе. Потом да. Дуже приємно, що не лише там Копперфільда знають, так, але є в нас також ілюзіоністи українські, наші, які вже об'їхали світ і показали свою ілюзію не гірше, а я так розумію, що в багатьох випадках краще, аніж ті, кого знають, нібито у світі. Я не буду говорити, хто лучше, то хуже. Ви знаєте, ми ілюзіоністи, серед нас нет конкуренції. Нет конкурентів, ми дружимося. Є у нас конференції, це закрите. Обучать семінари, все це закрите. Ще є якась профспілка, так, ілюзіоністів? Ну, я, допустим, являюсь членом Міжнародної асоціації ілюзіоністів. Ага. А як ви туди до неї потрапили? Вам просто почали практикувати і з часом до вас надійшло запрошення, чи вам треба було дістатися якого рівня? Ні, просто предложили, я отослав своє відео, отримав документ. Тобто в клуб ви потрапили після цього, як все ж таки вже були майстром своєї справи? Ну, звісно. Зрозуміло. Тобто... Причому президент этого ассоциации, учитель Дэвида Копперфилда, Тоні Хосіні. В нас вже були різні гості в ранковому настрої, але хочеться дізнатися в ілюзіоніста. Рецепт вашого гарного настрою вранці, як прокинутися з ось таким оптимізмом і піти робити трюки. Вставайте 4 утра, як я.
О четвертій. Вот такое настроение. О четвертій ранку. 4 утра. Ну, 4 до 5. Це головне по добрій волі вставайте. 4 ранку, тоді у вас буде гарний настрій. Михайло Ясько сьогодні у нас на гостинах. Ілюзіоніст, справжній мах, ескеполог. Людина, яка знає ціну страху. Дякуємо вам велике за те, що сьогодні поділилися з нами дуже трошечки професійними секретами. Ну і дійсно подарували якийсь такий от настрій магічний. Аж хочеться трошки до свят поближче, там, до Нового року і так далі, і так, тому подібне. Так. Михайло, вам хочеться побажати бережіть себе. А всім тим, хто хотів би стати ілюзіоністом, відкриває двері школа у Парижі. Якщо маєте гроші на квиточок і бажання навчатися у Франції, подивіться сюжет, як там готують ілюзіоністів до професії. Тома Біоре, як і інші паризькі студенти, уранці поспішає на заняття. Але уроки в нього не зовсім звичайні. Це школа «Подвійне дно». Саме тут проходять уроки. У підвалі цього закладу вдень викладають, а вночі проводять шоу ілюзіоністів. Школа магії в центрі Парижа працює вже 30 років. А нещодавно вона дістала статус офіційного навчального закладу. Ми видаємо дипломи, які визнає держава і Міністерство праці. Вони такі ж, які видають після дворічного навчання в старших класах середньої школи. Це означає, що ми маємо право на державне фінансування, як і будь-яка інша школа мистецтв. Тома змалечку має пристрасть до фокусів з картами. Після школи планував вивчитися на круп'є, але тепер, коли школа магії стала офіційним навчальним закладом, він може здобути професію до душі. Це дуже захопливо. Не помічаєш, як пролітає день. Звісно, це 35 годин навчання на тиждень із великою кількістю пригод і великим обсягом домашньої роботи. Але час пролітає шалено швидко. Школою керує Олександра Дювів'є і її батько Домінік, метр мистецтва магії. Студентів навчають не лише фокусів і трюків, а й організації концертів. До програми також входить історія ілюзіонізму. Люди здебільшого ніколи не бачили магічних фокусів, тож усе це чудово. Але це означає, що слід працювати ще старанніше. Якщо не виконаєш трюк добре, то люди розчаруються в ілюзіонізмі і більше ніколи не прийдуть подивитися. Курси тривають 3 місяці. Це 550 годин занять плюс домашні завдання. Навчання коштує майже 15 тисяч євро, не враховуючи податки. Та популярність школи магії зростає, а студентів стає дедалі більше. Ну все, я збираю валізи та їду до Франції. Зачекайте, не може цього зробити просто зараз. Чому? Не тому, тому що тобі ще не прилетіла сова з магічним листом, тому що ти не отримала перепустку, тому що ти не підліток. А капелюха взагалі, немає. Капелюха в мене. Немає, мантії, чарівної палички, взагалі тому, що ти не знаєш останніх новин, які відбуваються у світі. Саме тому ми попросимо нашу ведучу новин Діну Бернацьку їх розказати. Діно, що новенького? Кабінет міністрів України ухвалив постанову щодо розподілу стабілізаційної дотації між місцевими бюджетами на 2019 рік у сумі майже на 204 мільйони гривень. Про це повідомляє УНН із посиланням на прес-службу Міністерства фінансів України. За інформацією міністерства, дотація підвищить рівень фінансового забезпечення місцевих бюджетів та сприятиме наданню органами місцевого самоврядування основних гарантованих послуг населенню. В Україні планують дозволити створення приватних СІЗО, де особи перебуватимуть за власний кошт. Так, за словами міністра юстиції України Дениса Малюськи, планується спробувати дати можливість працювати приватним СІЗО. По суті, це буде щось на зразок готелів, які добре охороняються, де особи, у яких є кошти, зможуть перебувати, очікувати вирок суду. За рахунок цих коштів частково зможуть покриватися витрати на осіб, які перебувають у звичайних СІЗО. Наскільки ця бізнес-модель запрацює, спробують реалізувати на одному з пілотних проєктів. І в подальшому, якщо він виявиться успішним, поширять на всю територію України. За словами Малюськи, у першочергових планах міністерства змінити законодавство, яке дозволить створення приватних СІЗО в Україні. В Україні має з'явитися електронний сервіс, який замінить паперові квитанції про оплату, наприклад, аліментів, мит,
Його запуск не виключений протягом 1-3 місяців. Про це написав на своїй сторінці у Фейсбук міністр Кабінету міністрів Дмитро Дубілет. З його слів, буде створено веб-сторінку, до якої зможуть підключитись будь-які українські банки. Він анонсував і ухвалення постанови, якою усі держоргани зобов'яжуть переглянути свої процедури та не вимагати паперові квитанції. Він зауважив, що цей сервіс знадобиться і приватному бізнесу, адже часто квитанції просять не тільки чиновники. Національний перевізник «Укрзалізниця» вже призначив 13 додаткових поїздів у популярних напрямках на зимові свята. Як зазначили у прес-службі, ще 6 поїздів курсуватимуть за продовженими маршрутами. Загалом до свят заплановано призначення 35 додаткових поїздів. «Укрзалізниця» планує підняти тарифи на 20%. Вартість проїзду компанії планує підвищити щомісяця протягом 2020 року на 2%, починаючи з березня. Транспортні перевезення також будуть збільшуватися на 2,5% щоквартально. До опалення під час нинішнього сезону повністю підключили 21 область України. За інформацією обласних та Київської міської державних адміністрацій, проблемні питання з опаленням виникли у Запорізькій, Кіровоградській, Полтавських областях та у місті Києві. Питання вирішуються. І до погоди. На зміну дощу прийде похолодання, тому одягайтеся тепліше та бережіть себе. Це усі новини на сьогодні. Зустрінемося завтра, тому бажаю вам гарного та продуктивного дня. До зустрічі. Колеги, гарного продовження ефіру. Дякую, Діно, за актуальні новини. І нагадаю вам, що якщо ви раптом пропустили оті самі новини та і всю нашу програму, можете передивитися у Ютубі. Для цього підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок і не забувайте поставити свої пальці вгору у Фейсбуці, Інстаграмі, почитати, що ми пишемо в Телеграмі, ну і твітнути нам у відповідь у Твіттері. От. Ну все, друзі, з таким гарним настроєм можна сміливо йти у новий день. Залишайтеся з нами, якщо ви щось пропустили, то дивіться нас в інтернеті. І завтра зранку з 7 години на телеканалі КРТ знову з вами будемо ми. Катерина Іванова. Та Євген Барков. Ну і бережіть нерви до цього кіберпонеділка, його треба пережити. А все, завтра у той самий час на тому самому каналі. Бережіть себе і будьте здорові. До побачення.